З 1 вересня спортклуб «Монарх» оголошує набір для занять карате та шеєкемпо. Дітей віком від 4 років, юнаків, дівчат, а також дорослих без обмежень за віком. В скарбниці клубу 34 кубки світу, вихованці клубу, багаторазові чемпіони та призери світового, міжнародного та всеукраїнського рівнів з різних стилів карате та інших бойових мистецтв. Телефон для довідок 093 11 11 370. Тренуйся разом з чемпіонами світу!